Понад 1000 випадків зараження коронавірусом зафіксовано в Україні за останню добу. Показники захворюваності і госпіталізації зростають. Така статистика вже свідчить про вихід із зони плато. Збереження тенденції призведе до нової хвилі ковіду. Наразі південні регіони у гіршому стані. Проте і закарпатцям загрожує небезпека. Багато наших закарпатців відпочивають в Одеській області, в Херсонській області. І, звичайно, велика доля вірогідності, що вони після відпочинку, коли будуть повертатися додому, то можуть привести з собою і нові випадки захворювань і вірусів. Вакцинація – єдиний дієвий спосіб виробити колективний імунітет від ковіду. Інакше знову будуть жорсткі обмеження для краян, бізнесу, освіти, і дітям знову доведеться вчитись дистанційно. Якщо у навчальному закладі менше 20% усього персоналу не вакциновані і не мають сертифікатів, працювати не буде. У нас дуже багато шкіл в Закарпатті, де менше 20% станом на сьогодні працівників мають сертифікати вакцинації. Тому, якщо ми до 1 вересня опинимось в жовтій зоні, а дуже велика вірогідність такого розвитку подій, то ці заклади вже не зможуть відкритися навіть 1 вересня зі всіма негативними наслідками. Діти будуть вимушені бути вдома. Це значить, батьки не зможуть працювати. Поки вакцинальна кампанія на Закарпатті проходить не так успішно, як би хотілося. Регіон сягає позначки 100 тисяч осіб, що отримали першу дозу вакцини. Трохи більше половини отримали другу дозу. 15 тисяч закарпатців щепились в Угорщині. І це попри те, що у краї найбільша мережа центрів щеплення. Працюють 52 мобільні бригади. Їх потужність – 10 тисяч щеплень на день. Понад 200 пунктів вакцинації. А центри щеплень відкриті у кожному місті усіх районів краю. На таку маленьку територію, на таку кількість населення. Це є дуже багато. Жителі кожного міста мають можливість кожного дня з 10 до 3 години прийти у центр вакцинації і здійснити щеплення будь-якою вакциною, котра там є в наявності. Щодо вакцини, то ми працюємо зараз з 4 продуктами. Це є Moderna, це є Comirnaty Pfizer, це є CoronaVac і AstraZeneca. Бар'єрів для щеплення у Закарпатті немає. Аби не допустити погіршення ситуації, медики і очільники краю закликають закарпатців долучатися до вакцинації. Керівників підприємств проводити роз'яснювальну роботу необхідності щеплення. Виділять годину часу для захисту свого здоров'я і оточуючих.